зробити? Якщо врахувати хронологію подій, яка відбувалася в кінці грудня, було прийнято відповідне рішення, була реакція від імені депутатського корпусу, які заперечували певні дії, але чомусь робили акцент на керівництво обласної ради, а не на розпоряднику і на тих департаментах, які розпорядження яких знаходяться цей центр. Тобто там є делеговані повноваження. Ці делеговані повноваження відображаються рішенням ради, і якраз обласна державна адміністрація повинна була розробити дорожню карту в подальшому для того, щоб нам розповісти, що буде там замість центру. Може, вони хочуть побудувати багатоповерхівку, як каже Олег Олегович. Правильно? Може, це вони хочуть. А чомусь відповідає обласна рада і голова обласної ради. Я теж хочу це почути. Якщо облдержадміністрація, можливо, разом, можливо, хоче зробити там соціальний проєкт, скажіть, якщо ні, то теж потрібно чітко скажити ні. Це відповідь і це позиція. Відображати позицію і захищати всіх, стояти перед амбразурою, мені не звикати. Я готовий відстояти свою точку зору. Але відповідати за ту ситуацію, яка склалася за когось, я не буду. Я теж буду задавати питання. Мені цікаво, що буде замість цього центру.